Росія більше ніж 100 років винна Румунії понад 90 тонн чистого золота. Європарламент ухвалив резолюцію, яка говорить, що повернення румунського національного надбання є завданням усього ЄС. У історика та військовослужбовця Олександра Алфьорова запитуємо, що це за історія з румунським золотом і чи є шанси його повернути. Скажіть, будь ласка, як взагалі ці цей румунські коштовності, цей цінний метал, злитки опинилися в Російській Федерації? Та дійсно історія достатньо цікава, як для роботи юристів в міжнародній площині, так і для культурологів всього світу. Адже 1914 рік розпочалася Перша світова війна. І Румунія на той момент – це королівство, яке володіло своїм безпосереднім запасом золотим, але Румунія опинилася, скажімо так, оточеною країнами, що взяли участь у цій війні і, в принципі, могли напасти на Бухарест. Що це таке оцей золотий запас, про який ми говоримо? Це не лише злитки цього золота, це колекції цінних предметів, які виставлялися і в музеях. Це цінні предмети золота, які були, окрім того, що й ювелірними шедеврами, це й були, в принципі, той запас, безумовний запас Румунії, королівства Румунії. У 1916 році, наприкінці 16-го року, це було в грудні, королівство Румунія передало Російській імперії на збереження це золото, яке було зберігалося в російських банках чисельних, і, в принципі, румуни сподівалися, що після завершення Першої світової війни вони будуть повернути їм. Не сподівалися, а так домовлялися, точніше. І все сталося тоді, коли більшовики прийшли до влади, то уряд Леніна арештував всі активи держави, які мали іноземне походження. Через це, до речі, були скандали і невизнавання російської держави з назвою СССР з боку Франції, Британії ще до 23-24 року безпосередньо. Але тепер повернемось до найбільш цікавого, до золота. Всі керівники Румунії, чи то королівство Румунія, чи то майбутня ця от соціалістична Румунія, але всі уряди Румунії так чи інакше завжди зверталися до Москви з вимогами повернути національний золотий запас Румунії. Власне, його відсутність призвела до того, що Румунія була однією з найбідніших країн, тому що самостійно вона не змогла вибратися з цієї кризової економічної ями, в яку вона потрапила після Першої світової війни. І, зрештою, цей золотий запас вони мали використати для стабілізації економіки. Тому тут дійсно, що не тільки в золоті питання, але в тому, що Росія, по суті, призвела до, і в тому числі, голодних років в Румунії, і до зупинки розвитку економіки Румунії. Тож, так чи інакше, про цей золотий запас мова йде вже багато-багато років, і цього бачимо рішення, це яке зараз представляють на міжнародному майданчику, воно дійсно є справедливим. Це не якісь умовні, знаєте, гроші, які десь були, десь там в облігаціях, це окремі історії. Але що нам головне знати, що коли Путін проголосив про те, що Російська Федерація спадкоємиця СССР та Російської імперії, він до кінця не зрозумів, що не лише в погашених облігаціях Франції, Британії, Російської імперії йдеться мова, а йдеться мова про величезні борги, в цілому, які має російська держава перед світом в період на початку ХХ століття. Виникає запитання. Очевидно, що такі спроби з боку Румунії не вперше виникають. Як зазвичай реагувала Москва і чому ці спроби були безуспішні? Москва реагувала так, що Румунія купувала, за їхню аргументацію, що Румунія купувала Бессарабію. Бессарабія – це Бессарабська губернія, яка належала Російській імперії. І що це їхній золотий запас, вони арештували, тримають до повернення Бессарабії. Але це імперські такі абсолютні, знаєте, такі умови, тому що Бессарабія, дійсно, вона розділена і зараз залишається на дві
частина, одна українська, інша румунська. На нашій стороні проживають більше українців, але населення Басарабії є мішаним. І Російська імперія, Російський Совєтський Союз цей завжди казав, ну от Басарабію повернете, повернемо вам золото. Проте, треба наголосити, що Басарабія не належить там Росії, не належить Совєтському Союзу, належить двом державам, де компактно проживають два етноси, переважно це румуни на румунській стороні, України на українській стороні. І відповідно, будь-які претензії, ну давайте ще там, не знаю, скажуть претензії, там Харбін це теж російське місто, та? Хай Китай щось там не робить. Імперські ці от всі моменти, вони не мають, ну, піти в 21 столітті, а реально золото було. І тут навіть не про не про скарб йдеться мова, а йдеться мова про те, що ці гроші були взяті і не віддані. Тому і ситуація з Басарабією тут абсолютно ні до чого, і будь-які аргументи совєтського уряду чи російського з приводу Басарабії, вони, ну, насправді впираються просто, знаєте, в геополітичний гумор. Зрозуміло. А чим зараз продиктоване ось це рішення Європарламенту знову активізувати це питання? Чи можна говорити про те, що, в принципі, токсичність Росії через її агресію проти України якось подає надії, що можна буде, я не знаю, там заморозити якісь активи РФ на території поза межами Росії або що? Ну, чергово наголошу, що, в принципі, від січня 1918 року, коли Совєтська Україна розірвала дипломатичні стосунки з Румунією, от якраз з того часу румуни, потім відновлюючи дипломатичні стосунки, постійно нагадували про ці коштовності, тобто колекцію золотих прикрас, золотих виробів плюс золоті звивки. Завжди нагадували. Тому цей оце от нагадування чергове, воно, ну, і має своє логічне продовження, спадкоємність. А от з приводу вироку, який було створено, те, що цей прецедент розпочатий вже на вищому рівні міжнародного, на міжнародних майданчиках, оце якраз доводить про те, що світ задовго дивився на російські справи. І світ потурав цим російським справам. Потурав як із золотом Румунії. Потрав, як і при окупації частини Грузії. Потрав при окупації Криму. Потрав при створенні мережі шпигунів в усьому світі. І от зараз світ починає не потурати. Тому що коли Путін говорить про історичність територій в своїй пропаганді, то він має говорити і про реальну історичність, історичну спадковість. То, будь ласка, отримайте спадок. Країни світу почали визнавати, що Голодомор – це є геноцидом. Це теж спадок Росії, сьогоднішньої Росії. Румунське золото – це теж спадок Росії. Тому що, якщо починаєш бліфувати на історії, то ти можеш наразитись на те, що хтось вийме справжні карти. І от якраз це хороший приклад в тому плані, щоб покарати Росію за брехню, за імперські якісь амбіції і зрештою змусити платити за податками, платити за те, що вони роблять, а не потурати. Хочу нагадати нашій аудиторії, що з нами на зв'язку Олександр Алфьоров, історик і військовослужбовець. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, є, наприклад, приклади, прошу за тавтологію, за підсумками Першої або Другої світової, коли ось такі крадіжки відбувалися, але вдавалося повернути в той чи інший спосіб якісь коштовності, майно, можливо, художні артефакти? Так, такі приклади існують, і навіть існують те, що Російська Федерація платила за боргами Російської імперії, між іншим. Це правда існує, тому що Російська імперія, коли вступила в Першу світову війну, вона мала величезні позики у Франції, у Британії, колосальні позики. І ці борги Совєтський уряд не віддавав, через що складалося ускладнення в дипломатичному визнанні СССР Францією та Британією. Але, наприклад, нам чітко відомо, що, в принципі, щось було списано, і за боргами Російської імперії путінська Росія розплачувалася, вже навіть путінська Росія.
отакі от довгі, начебто, справи, які нам здаються неймовірними, вони насправді існують прецедентом багатьох. Ну, наприклад, зараз ще Російська Федерація має борг за ленд-ліз Другої світової війни. Тут зауважу, що, наприклад, Німеччина, яка програла Другу світову війну, але, наприклад, в 2000-х роках ще довиплачувала контрибуції за результатами Першої світової війни. Тобто в світі пам'ятають все. Всі гроші підраховані. Хочеш жити справедливо, то, будь ласка, демонструй справедливість в усьому. Борги не мають, скажімо так, давності в таких от справах. Тому, якщо почали про румунське золото говорити, то можна багато про що заговорити. І це прецедент хороший, тому що, ну, наприклад, за результатами тієї ж Другої світової війни, коли союзники повернули награбовані німцями предмети культури, мистецтва, повернули в СССР, ну, просто адресно речі з колишнього СССР повернули в Москву. І там це все роздерибанили, при тому, що Україна втратила близько, здається, мені, 300 тисяч одиниць зберігань, а Росія набула ці 300 тисяч одиниць зберігань. От і вся різниця. По суті, навіть повернення предметів за рахунок цього союзної дії Україну пограбувала Росія в результаті Другої світової війни на культурний спадок наш. Ці всі речі, вони існують, ми знаємо, де що знаходиться, історики наші це рахують, і подекуди це, ну, просто якісь неймовірні історії, коли знаходять дзвон Івана Мазепи десь в дебрях Російської Федерації, біля в одній з церков. Ну, так от воно все розподілялося. І треба повертати, ми будемо повертати. І нагадаю нашим слухачам, що у нас в цілому є катастрофічна ситуація з викраденими експонатами з Криму, з Херсона, з Мелітополя, з інших краєзнавчих музеїв, з архівів. Те, що викрали от у 21 столітті, вбиваючи українських громадян, анексуючи території. Але оці мразі, які себе називають культурною столицею, в Санкт-Петербурзі ермітажники, оці от інтелігентніші люди, яїчниці і все таке, от вони приїжджали, коли дивилися, що треба вивозити з Херсону, з Мелітополя. Я вже не кажу про Крим, де вони просто випасаються з 14-го року і, підроблюючи акти, документи, вони вже, навіть розуміючи, що Крим так чи інакше повернеться в Україну, вони з 14-го року почали просто красти предмети, записувати їх в тимчасові резервні фонди Ермітажу, потім їх там віднаходити і робити таку от замислувату таку от комбінацію, як би предмет оформити в Ермітаж якимось 70-м роком. І от ці предмети маємо повертати теж. Та, ви випередили, пане Олександре, моє запитання з приводу того, про які втрати для України, наприклад, йдеться. Так, але тут трошки ми обтяжені контекстом того, що на момент Другої світової ми, на жаль, були в складі, ну, по суті, під окупацією та в складі СРСР. Але мені хочеться вірити, що якщо ви говорите, ми знаємо, де що заховано, так, ну, за можливості будемо віднаходити і повертати собі. Ще таки, звісно, хочеться зрозуміти, якщо ми не зможемо, так, і Румунія, наприклад, не зможе витребувати від країни-агресора конкретно викрадене там золото або інші коштовності, чи працювала колись ось така схема, що в якості репарації, як репарації, ми будемо, не знаю, говорити про конфіскацію російських суверенних активів. Ми бачимо, що Європа не дуже охоче йде на це, навіть на рівні дискусії. Але чи можемо ми тут бути першовідкривачами, можливо? Можемо, так воно і буде. Зрозуміло, чому Європа не хоче заморожені активи Російської Федерації віддавати Україні, бо тут не йдеться мова про те, що там це колосальні кошти, а йдеться мова про те, що таким чином Європа має визнати, що та організація, яка інколи головує в Раді безпеки, яка має слово в ООН, що ця організація, яку підтримує якась низка інших країн, там 3 чи 4 чи 5, що таким от відбиранням приватної власності у держави
Ну, переходиться, очевидно, остання червона лінія в міжнародному дипломатичному колі. Тому зрозуміло, що говорять про якісь дивіденди від, скажімо, цього депозиту, який будуть нам переховувати. Ну, подивимося. Єдине, що слід наголосити на іншому, що ці три операції контрибуції – це дійсно те явище, яке існує завжди після війни. І коли агресор виплачує зруйновані логістику, зруйновані міста, Німеччина виплачувала. І я, як військовослужбовець, який воював, був і бачив Донеччину в 14-15 році, зараз я з вами спілкуюся з нашої Донеччини. І я хочу сказати, що ну, от як батько чотирьох дітей, я не хочу ремонтувати розбиті дороги агресорам. І так, очевидно, думає кожен мій побратим, що все має сплачувати той, хто розпочав. І ця справа є адекватною. Єдине, що скажу, що ми з вами в 21 столітті, і нам треба розуміти, що репарації можуть бути зовсім іншими, ніж ми говоримо про якісь коштовності, золото. Зрештою, репарації, контрибуції – це не що інше, як є можливість для нашої держави вийти з економічної катастрофи, в якому потрапив в результаті агресії Росії з 2014 року. Так от, серед цих предметів, давайте говорити по-чесному, що можуть бути і твори мистецтва. Не наші. Але це та морально-психологічна, ну, скажімо, реабілітація, яку можуть проходити наші бійці, дивлячись на тільки повернені нашим твори мистецтва, але й привезені в якості контрибуції. В якості відновлення нашої інфраструктури можна говорити дійсно про дороги, про машини, про техніку, але давайте поговоримо про космічну галузь. Тому що в якості цих от контрибуцій Совєтський Союз, наприклад, у Німеччини брав заводи, які виробляли машини, продовжував виробництво цих всіх побєд, продовжував виробництво ракет космічної галузі. Тому тут не справа тільки в грошах, тут справа в тому, що ми можемо насправді, маючи якусь подумки архітектуру трошки вищу, ніж, скажімо, відбудова будинків чи доріг, маємо думати трошечки наперед. Тому от моя думка така. У нас лишається буквально хвилинка, і хочу у вас поточнити. Ви вважаєте, що може бути так званий ефект доміно, коли після активізації цього питання з боку Румунії про повернення, наприклад, золота, можуть активізуватися і інші держави, тому що, я думаю, є про що говорити з РФ з приводу їхніх крадіжок? Безперечно. Зараз Росія знаходиться в дуже слабкому політичному становищі, дипломатичному, тому зараз дуже хороший час для Румунії, щоб цю справу почати, а вона є виграшною на 100%, якщо румунська сторона надасть слабинки. І це призведе до того, що почнуться так чи інакше моменти, пов'язані з тим, що віддавати Росії те, що вона заборгувала. Нагадаю, що цей ефект повернення румунського золота, він не був би можливий, якби ми з вами 14-го року не повертали кримське золото, яке було на виставці в Західній Європі. І коли ми повернули це, то от, очевидно, з цього треба починати ефект доміно. Тому що всі предмети належать тому, хто був їхнім власником, а не там, де вони територіально зберігалися, знаходились. Тому, мабуть, поготів треба радше сказати, що румунський прецедент, якщо він буде, то він буде другим. А ми почали його, наші українські юристи, наші українські дослідники, кваліфіковані спеціалісти. Це була розмова про те, що Росія вже понад 100 років винна Румунії понад 90 тонн чистого золота. Європарламент ухвалив резолюцію, яка говорить, що повернення цього національного надбання є завданням усього ЄС. Говорили з істориком та Олександром Алфьоровим, що це за румунське золото і чи є шанси його повернути. Розмову вела Євгенія Гончарук.